Ціни на продукти знов зростуть. За прогнозами Нацбанку України, до кінця року продукти на прилавках магазинів здорожчають ще на третину. З цим, кажуть, пов'язана низка факторів. По-перше, ціни на пальне, логістика та нині тимчасова окупація територій, які забезпечували овочами та фруктами чи не всю Україну. За прогнозами експертів, цієї осені українцям доведеться більше викласти з гаманця за хліб, цукор, сіль, м'ясо та молочко. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дізнатися, як зростання цін вдарило по гаманцях мешканців та від яких продуктів вони змушені відмовитися. Ну, от м'яса, звісно, відмовляються, то, що дорогі, зараз дуже, овочі дуже дорогі стали. Тож ми собі мало що можемо собі дозволити, звісно. Ну, там, по цінам по таким. Не скажу, що я зараз від чогось відмовляюсь, але скажу, що по роботі це дуже помітно. Я працюю в галузі транспортної логістики і знаю, що от саме через це вплинуло на ціни, і ціни пішли вгору. Продукты покупаю в целом, то есть, ну, как бы в кошике. То есть, да, просто кошек вырос, то есть я его регулирую. Поэтому у меня нет чего, я там отмовляюсь. Или я беру и понимаю, что он вырос. Ну, там раньше было 500 гривен, сейчас там 1000 гривен. Ну, значит, надо как-то уменьшать аппетиты. Стараемся, знаете, такое разнообразие, чтобы ребенку было там это ему молочко ему. Вот, стараемся, лучше себе что-то откажемся. В кого є діти, в кого є там багато людей у своїй родині, так? То, мабуть, так. А мені ото таке. Творога купив, розумієте? Овсянку купив, яблучок купив, курицю купив. Так мені вистачає отак. Так, зараз дуже все стало дорожче, приходиться відмовлятися без якихось делікатесів там. М'яса або там ікри червоної. Ну так, в принципі, якось живемо, себе стараємося забезпечити, тому що це потрібно. Ну, звісно, приходиться на чому-то економити. На чому економити? Ну, некоторі продукти, допустимо, сири. Ну, от того, чого можна спокійно відказатися. Звісно, нам ясно, продукцію ціни зростили, тому теж дивлюся на те, де які знижки. Буду економити на м'ясі. Чим будете замінювати? Ну, крупами, мабуть, овочами. Ну, такі сезонні овочі буду використовувати. На мене це дуже вплинуло, бо я переселенка. Ціни ростуть не тільки на продукти, а й на оренду житла. Куди діватись? У нас війна, потерпимо, скоро все наладиться.